Вітаю вас, шановні телеглядачі, на телеканалі «Миколаїв». Ви дивитесь телевізійні новини Миколаївщини. Сьогодні середа, 25 січня. В студії Валентина Гурова. І до новин. В рамках офіційного візиту до Фінляндії президент України провів зустріч зі спікером парламенту Фінляндії Марією Лохелою. Глава держави подякував парламентарям Фінляндії за тверду позицію на підтримку суверенітету та територіальної цілісності України. Співрозмовники обговорили безпекову ситуацію на Донбасі внаслідок російської агресії. Президент України подякував за послідовну підтримку Едускунту і збереження санкційного режиму проти Росії. Я звернувся до пана президента з проханням посилити тиск на російську сторону в питаннях звільнення українських заручників як з окупованої території, так і з російських в'язниць. Дуже важлива наша співпраця в енергетичній сфері і підписаний сьогодні міжурядовий меморандум є яскравим тому підтвердженням ефективності співпраці України в галузі енергозбереження і підвищення енергоефективності. Глава держави привернув увагу пані Лохелі до брутального порушення прав людини на тимчасово непідконтрольних Україні територіях, а також закликав сприяти зусиллям України у звільненні українців із російських в'язниць та полону на Донбасі. Президент Петро Порошенко вшанував пам'ять загиблих фінів, які боролися за незалежність Фінляндії, та поклав вінки до Хреста Героїв і могили маршала Карла Густава Меннергейма на цвинтарі Хієтаніемі. Президент України Петро Порошенко також зустрівся із прем'єр-міністром Фінляндії Юхою Сіпілі під час офіційного візиту до Фінляндської республіки. Співрозмовники обговорили перспективи подальшої діяльності міжурядової Україно-Фінляндської комісії з питань торгівлі та економічного співробітництва. Президент також подякував прем'єр-міністру за вагомий внесок Фінляндії в прогрес українських реформ. Глава держави запросив фінляндські компанії взяти участь у приватизації в Україні. Наталія Якобсон, телевізійні новини Миколаївщини. І до подій на сході країни. За минулу добу російсько-окупаційні війська 55 разів обстрілювали позиції українських військовослужбовців. Внаслідок бойових дій одного захисника поранено. Про це повідомляє прес-центр штабу АТО. На Маріупольському напрямку з гранатометів та стрілецької зброї російсько-окупаційні війська обстрілювали Талаківку, Водяне, Широкине, Лебединське, Новотроїцьке, Гнутове, Красногорівку, Новогригорівку, Павлопіль. По Широкиному, Гнутовому та Лебединському вогонь неодноразово вели снайпери. На Луганському напрямку зі 122-мм артилерії та 120-мм мінометів бойовики обстріляли Новозванівку та Троїцьке з 82-мм мінометів Богославське. По Троїцькому також вели вогонь з гранатометів та стрілецької зброї. На Донецькому напрямку зі 120-мм мінометів обстріляли Невельське з 82-мм мінометів Авдіївка, а з гранатометів та стрілецької зброї обстріляли Луганське, Зайцеве, Кам'янку та Авдіївку. Військові медики армії Сполучених Штатів Америки ознайомились зі структурою, завданнями та можливостями військово-медичного клінічного центру Західного регіону. Про що говорили та які плани обговорювали надалі для співпраці, знають наші колеги з військового телебачення. Заступник начальника медичної служби командування Збройних сил США в Європі полковник Анна Наклеріо та командир об'єднаної багатонаціональної групи з підготовки Україна GMTGU полковник Девід Джордан відвідали військовий медичний клінічний центр Західного регіону. В міжнародному центрі миротворчості та безпеки працює чимало американських військовослужбовців, які беруть участь у підготовці українських бійців. Тому здоров'я наших воїнів також залежить від цього медичного центру. Минулого року, на жаль, ми мали і хворих, і травмованих американських військовослужбовців. Але якість медичної допомоги, яку надав госпіталь, була дуже високою, і ми вдячні за це. Військові медики армії США ознайомились зі структурою, завданнями і можливостями військово-медичного клінічного центру Західного регіону. У планах вивести співпрацю колег з двох країн на вищий рівень. Я сподіваюся, що все-таки наша співпраця, вона перейде від слів до справ, справжніх таких справ. Справи – це обмін спеціалістами, це робота їхніх спеціалістів в наших лікувальних установах і наших спеціалістів в їхніх лікувальних установах. Якщо буде на те воля двохстороння стосовно допомоги нам матеріально, технічно, ми будемо тільки за це вдячні. Я сподіваюся, власне, на таку співпрацю. Владислав Назаркевич, В'ячеслав Назаренко, військове телебачення. Миколаївські лікарі підбили підсумки діяльності медичних закладів за 2016 рік. На підсумковій колегії проаналізували ефективність нововведень, обговорили проблемні питання і визначились із завданнями на поточний рік.
Одним з найважливіших показників, яким можна охарактеризувати роботу медичної галузі, є демографічні дані. Звісно, якість надання медичних послуг – це далеко не єдиний фактор, який впливає на співвідношення народжуваності та смертності. Їх багато – неякісна екологія, що додає лікарям роботи, також це може бути просто складний рівень життя. Втім… Демографічна ситуація, яка в останні роки залишається досить складною. І як негатив, хочу сказати, що зниження йде народженості, ми бачимо, да? І як позитив, зниження показника смертності, на який, скажімо, на перше, як зниження народженості, ми з вами мало як впливаємо, але своєю роботою, медичних працівників, на показник зниження показника смертності ми впливаємо особисто. В той же час, в 2016 році знизились випадки інсультів, інфарктів, новоутворення злоякісних пухлин. Але зросла кількість серцево-судинних захворювань, туберкульозу та різних інфекційних захворювань. Також в минулому році з ініціативи Миколаївського міського голови Олександра Сінкевича лікарні перестали співпрацювати з благодійними фондами. Це була допомога, ну скажімо так, позабюджетна допомога від людей, які... Іноді самостійно, іноді не самостійно, але робили внески. Але це і наша найбільша, скажімо так, найбільший ризик. Бо насправді, що люди завжди згадували, це побори нас. Цього року як лікарі, так і міська влада вирішили акцентувати увагу на комп'ютеризації медичних закладів та будівництві сімейних амбулаторій. Звісно, в планах і закупівля необхідного обладнання та устаткування, покращення побутових умов в лікарнях тощо. Але, як вважають самі лікарі, створення єдиного електронного реєстру пацієнтів може суттєво вплинути на покращення надання послуг хворим. Ми повинні мати можливість знайти в системі, подивитися, які в неї є проблеми, як, де її картка знаходиться, де вона лікується. Можливо, навіть знайти можливість зателефонувати лікарю, який веде цю людину, щоб дізнатися, як там, що їй там потрібно. Також цьогоріч заплановано розпочати будівництво одразу двох сімейних амбулаторій. Одну розташують в Широкій Бальці, а іншу – в Ракетному урочищі. Залишається сподіватися, що нові лікарняні заклади з'являться раніше, ніж закінчаться гроші на їх будівництво. Олександр Гордієнко, Артем Белібов, телевізійні новини Миколаївщини. Оперуповноважені Заводського відділу поліції затримали зловмисників, які вчинили розбійний напад на пенсіонера. Одному з нападників вже оголошено про підозру та обрано міру запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою. Двоє чоловіків, знаходячись в стані алкогольного сп'яніння посеред вулиці, напали на дідуся. Проведеними слідчо-розшуковими заходами правоохоронці встановили та затримали одного зі зловмисників. Ним виявився 34-річний миколаївець, який вже мав проблеми із законом. Пізніше було встановлено і місце знаходження його спільника, також раніше судимого за вчинення майнових злочинів. 31 числа, часов 6, ми вийшли з дому. Були п'яні, і збили чоловіка, забрали у нього 3000 гривень, телефон. 34-річному затриманому вже оголошено про підозру у вчиненні кримінального правопорушення та обрану міру запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою. Нині вирішується питання щодо обрання запобіжного заходу відносно його спільника. Побачити те, що зазвичай бачать лише митці – малюнок. Тепер мають змогу і миколаївці. На виставці, яка від вчора експонується у виставковій залі будинку художника «Скульптура та малюнок». Подібна виставка експонується вже в 10-те. Представлено 62 роботи, здебільшого малюнки. Цінним є те, що зазвичай ескізи приховані від очей глядачів. Тільки художник знає, що передує завершеній роботі. Все, що ми носимо, от видите, все, що построєно, машини, все було вначале, що нарисовано. Потім вже зроблені були чертежі і так далі. Іван Булавицький – митець, відомий Миколаєву багатьма своїми творчими доробками. Такими, як пам'ятник Святому Миколаю та герб і прапор Миколаївської області. Сьогодні також представляє свої роботи. Дві роботи – це Мігійські камні. Це наша Сєвєрна Миколаївщина. І це... Серія була посвящена очередной годовщине Тарасу Григорьевичу Шевченко. Рисунки с натуры Мигейские камни, а рядом обгорелые листья – это факсимиле самого Тараса Григорьевича Шевченко.
Експоновані малюнки виконані у різних техніках. Є і олівцем, сангіною, тушю та вуглем. Поряд з ескізами у виставковому залі представлені і повністю завершені роботи – скульптури, переважно з дерева. Виставка дійсно дуже цікава. Вона, ви знаєте, така і камерна, і інтелігентна. А по суті своєї дуже глибока і професіональна. Чому? Тому що рисунок – основа всех видов изобразительного искусства. И о художнике прежде всего судят по его умению рисовать. Выставка экспонуватиметься в будинку художника до 15 лютого. Наталя Забазнова, Артем Белібов, телевізійні новини Миколаївщини. На цю годину в нас всі новини, а ми побачимось з вами на телеканалі Миколаїв о 19 годині.